дізнаєтеся у цьому випуску «Тижня Енерго». Те, про що донедавна лише мріяли фантасти, нині стає дійсністю. Незабаром на Хмельниччині може з'явитися Smart Grid – розумна мережа. Дім, що вітається з вами, світло, що гасне, коли ви виходите з помешкання. Повний контакт зі своїм помешканням на відстані. Ще десяток років тому про таке розповідалось лише у фантастичних оповіданнях. Однак усі або майже всі припущення фантастів рано чи пізно втілюються в життя. І тепер вже насправді можна керувати своїм будинком на відстані. Це стало можливим завдяки впровадженню та активному розвитку так званих розумних мереж. В її основі лежить так званий розумний лічильник, який за своєю суттю вже є фактично комп'ютером. І при відповідному програмному забезпеченні, при наявності такого програмного забезпечення, він дозволяє керувати електроспоживанням, контролює параметри якості електроенергії, що теж надзвичайно важливо для споживача, і надає можливість оптимізувати режими споживання електроенергії, отримуючи на виході суттєву економію коштів. Подивитись на таку впроваджену розумну мережу та наочно оцінити всі її вигоди можна у Сполучених Штатах, де, власне, і зародилася ця технологія. Але туди шлях не близький, та й потреби такої немає. Бо технологія Smart Grid уже широко застосовується в багатьох країнах Західної Європи. Впроваджують її, зокрема, і в Польщі. Маючи на меті познайомитися з досвідом найближчих сусідів, делегація фахівців Хмельницького Обленерго нещодавно відвідала Польщу. 6-7 лютого 2017 року делегація ПАТ Хмельницького Обленерго на чолі з виконуючим обов'язки генерального директора Козачком Олегом Івановичем відвідала Республіку Польща. Метою візиту було вивчення передових технологій, впровадження технології Smart Grid в електричній мережі. Візит відбувся на запрошення польської сторони, на запрошення Мазовецького кластера ICT. Протягом візиту відбулося ряд робочих зустрічей з представниками Мазовецького кластера, Східного кластера, великої енергопостачальної компанії Польщі «Таурон» та представниками ряду інших компаній. Що собою являють так звані кластери у Польщі? Це такі великі бізнес-групи, які займаються розробкою і впровадженням передових технологій, зокрема, зі сфери інформаційних технологій і поєднання їх з технологіями електроенергетики. Сьогодні вже й не відразу знайдеш сферу людської життєдіяльності, що не зазнала би впливу інформаційних технологій. Різноманітні гаджети нині не просочилися хіба що в забуті Богом племена Нової Гвінеї, та й то не факт. Тож нічого дивного, що комп'ютери сьогодні керують багатьма процесами та охоплюють дедалі більше сфер. Демонструючи переможну ходу інформаційних технологій, Руслан Слободян хапається за слухавку стаціонарного телефону, що сьогодні радше не так засіб зв'язку, як атрибут респектабельного кабінету. На сьогодні телефон – це вже являє собою, по суті, комп'ютер. Відповідно, перелік сервісів такий апарат надає дуже великий. Зараз аналогічну еволюцію починає проходити електроенергетика. І у Республіці Польща вже можна побачити перші результати такої еволюції. Зокрема, крім традиційних сервісів з передачі і постачання електроенергії, споживач отримує можливість керувати електроспоживанням власного будинку навіть дистанційно, використовуючи смартфон, планшетний комп'ютер або будь-який інший комп'ютер, дистанційно, з транспорту, з роботи, слідкувати за, наприклад, за режимом опалення власного будинку. Коли нікого немає вдома, можна перевести електроопалення в економний режим, звести до мінімуму електроспоживання іншими приладами. Коли вже споживач наближається до будинку, повертається з роботи, він може дистанційно, навіть з власного автомобіля, переключити режим електроопалення таким чином, щоб на момент, коли він повернеться додому, оселя вже буде достатньо тепла і комфортна.
Отож, завдяки такій технології можна запросто керувати всією електромережею свого будинку та фактично усіма електроприладами, що в ньому є. Правда, аби досягти бажаного результату, треба підпорядкувати комп'ютеру не лише власний дім, але й всю мережу, що здійснює його енергопостачання. Протягом візиту нам було продемонстровано пілотний проєкт, так званий Smart Wrocław. Досить велике польське місто Вроцлав, яке майже повністю використовує саме такі інтелектуальні лічильники. І, відповідно, на прикладі цього пілотного проєкту продемонстрували всі переваги використання саме цієї технології. По цій технології зараз активно рухається вся Західна Європа. Це Німеччина, Іспанія, Італія. В основі продемонстрованих технологій знаходяться розробки американської компанії Network Energy Systems, яка розробила програмне забезпечення і саму систему, а також постачає відповідні лічильники. Ну, звісно, що для таких великих обсягів постачання лічильників, то що було доцільно і що було зроблено, компанія побудувала у Польщі власний завод по виробництву таких лічильників. Крім ручного керування електрозабезпеченням будинку, за допомогою розумної мережі можна досягти повної оптимізації енергоспоживання. З'являється цілий перелік сервісів, які є корисними для споживача, пов'язані з економією коштів на електроспоживання. Не є таємницею, що електроенергія протягом різних годин доби має різну вартість. Найдешевша вночі, найдорожча в пікові години, ранковий і вечірній пік. Відповідно, якщо споживач має спеціальний лічильник багатотарифний, такі технології вже і сьогодні є в Україні, то він може регулювати власне електроспоживання, зміщуючи основне навантаження в непікові зони або навіть в нічний режим, на цьому отримуючи економію. Візит хмельницьких енергетиків до Польщі не був суто ознайомчим, адже сьогодні тривають тристоронні перемовини між польською, американською та українськими сторонами про подальше просування технології розумних мереж на схід і впровадження пілотного проєкту на базі Хмельницькобленерго. На першому етапі пропонується впровадження приблизно 40 тисяч інтелектуальних лічильників. Зараз розробляється техніко-економічне обґрунтування. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом споживачі зможуть отримати таку передову технологію і, скориставшись, оцінити її переваги. При успішному впровадженні цього пілотного проєкту цей досвід обов'язково буде поширено в цілому на всю компанію «Хмельницькобленерго», а також, я думаю, що і на решту енергопостачальних компаній України. Ще одна перевага такої технології в тому, що вона дозволяє оперативно виявити всі проблеми, які можуть виникнути в електропостачанні того чи іншого об'єкту. Тобто ще сам власник може не знати, що в його будинку трапився збій в електропостачанні, а система вже його зафіксувала, і фахівці негайно взялися за ліквідацію. Тобто, якщо у споживача зникла напруга, то навіть не обов'язково вже чекати, доки споживач зателефонує в енергопостачальну компанію, наприклад, в кол-центр чи у диспетчерську. Система сама показує диспетчеру наявність проблеми з електропостачанням і дозволяє оперативно виділити, локалізувати пошкоджену ділянку мережі і якомога швидше організувати усунення відповідного пошкодження. Наступ комп'ютерних технологій – процес об'єктивний, і його вже не зупинити. Втім, і намагатися не варто, якщо це усім на користь. Далі у нашому випуску. Вже 35 тисяч абонентів «Хмельницькобленерго» користуються послугами особистого кабінету споживача. Ви ще не серед них? Не гайте часу, ваш кабінет чекає на вас. Для комфорту споживачів електричної енергії компанія «Хмельницькобленерго» впровадила новий з цілодобовою підтримкою веб-сервіс «Особистий кабінет побутового споживача». Цей сервіс є безкоштовним і надається через зручний та безпечний веб-базований ресурс до особового рахунку споживача.
Використовуючи його, ви у будь-якому місці України можете отримати інформацію про стан особового рахунку, внести покази лічильника, перевірити правильність нарахування та здійснити платіж за спожиту електричну енергію. Для цього вам потрібні лише персональний комп'ютер із доступом до мережі інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Особистий кабінет є зручним, ефективним та безкоштовним сервісом керування розрахунками за електричну енергію. Даний сервіс забезпечує ефективну взаємодію споживача та енергопостачальної компанії. Зручності та вигоди цього сервісу відчули вже тисячі зареєстрованих клієнтів. Якщо ж ви, шановний абоненте, з якихось причин ще не відкрили свій особистий кабінет побутового споживача, люб'язно пропонуємо вам зробити це, ознайомившись зі спеціально підготовленою для вас покроковою інструкцією з реєстрації. Для отримання доступу до особистого кабінету при первинному вході в систему необхідно пройти реєстрацію. Для цього на головній сторінці особистого кабінету натисніть «Зареєструватись». Реєстрація користувача відбувається в три етапи – ідентифікація споживача, створення облікового запису користувача та підтвердження реєстрації. Для ідентифікації споживача необхідно обрати відповідний район електричних мереж, ввести особовий рахунок споживача без додаткових символів та суму останньої оплати. Система проведе ідентифікацію, тобто перевірить відповідність введених вами реквізитів з даними бази даних «Хмельницькобленерго». Наступний крок, якщо інформація введена правильно, це створення облікового запису користувача особистого кабінету. На сторінці створення облікового запису нового користувача необхідно ввести логін, тобто ім'я для входу в систему, пароль та підтвердження паролю для виключення неправильного його введення і адресу електронної поштової скриньки для зворотного зв'язку. На цю адресу ви отримаєте інструкції для завершення реєстрації. Обов'язковий крок для створення облікового запису користувача – це ознайомлення та прийняття угоди користувача. Якщо ви не згідні із угодою користувача, то створення облікового запису користувача системи неможливе. Далі натисніть кнопку «Створити обліковий запис». Якщо при реєстрації у вас виникли запитання чи проблеми, заповніть, будь ласка, форму листа. Завершальний крок реєстрації – це підтвердження. На вашу адресу електронної поштової скриньки буде надіслано інформацію щодо підтвердження реєстрації. Будь ласка, перейдіть за вказаним посиланням для завершення реєстрації. А нещодавно безкоштовний, зручний та безпечний інструмент для самостійного управління розрахунками за електричну енергію отримали і споживачі юридичні особи, підприємства, малий бізнес, різноманітні установи. Це особистий кабінет юридичного споживача. Компанія «Хмельницькобленерго» пропонує новий сервіс для споживачів юридичних осіб. Це онлайн-сервіс, який орієнтований для всіх видів бізнесу, для малих підприємств, великих організацій, а також для, може бути цікавий для різних установ, державних установ і аналогічних організацій. Він подібний тому сервісу, який вже певний час працює, надає послуги для побутових споживачів. Тепер така можливість надана і для бізнесу. Суть сервісу у тому, що кожен споживач отримує можливість працювати, бачити стан свого рахунку і надсилати звітні документи через інтернет і отримує онлайн-сервіси. Простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, постійний розвиток та цілодобова підтримка сервісу забезпечують комфорт та зручність споживачам, юридичним особам при здійсненні взаємодії із ПАТ «Хмельницькобленерго». Всі споживачі, яким буде необхідна допомога, зможуть звертатися за безкоштовним номером 0800 50 50 62 та нажати цифру 0 для з'єднання з оператором, можуть отримати необхідну відповідь для допомоги при реєстрації в особистому кабінеті та супроводі. Оператори кол-центру цілодобово готові та раді надати вам будь-яку допомогу та відповісти на питання щодо роботи особистого кабінету юридичного споживача.